вітання усім. Восьмий день вересня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся протягом головного інформаційного випуску доби. Тож, сьогодні про таке. Ухвалені рішення. Сесія міської ради. Фінансова чорна діра. Борги водоканалу. Виїзна колегія. Проблема карпатських лісів. Незаконне призначення. Тиск відділу освіти РДА. Поляна Music Festival. Програма заходу. Розбита дорога. Дірявий автошлях. Симпозіум скульпторів. Благодійний пленер. Проща у Зарваниці. Подорож до святині. 8 вересня відбулося чергове засідання сесії Мукачівської міської ради. На порядок денний винесли 12 питань. Зокрема, депутати внесли зміни до бюджету міста на 2016 рік, ухвалили ряд земельних питань та призначили стипендії обдарованим дітям. Детальніше про це у сюжеті. На 16-й сесії 7-го скликання Мукачівської міської ради присутніх 34 депутати. Першим розглянули питання про призначення стипендій учням шкіл естетичного виховання. Згідно положення про стипендію Мукачівської міської ради, затвердженого рішенням сесії 24 вересня 2015 року номер 1560, передбачено виплату стипендії 10 учням шкіл естетичного виховання. Однак, враховуючи те, що кількість учнів, які протягом навчального року досягають високі результати високого рівня та здобувають призові місця на різного рівня фестивалях, конкурсах, щороку може збільшуватись або зменшуватись. Тому прошу внести зміни до пункту 1 розділу 2 положення про стипендію, виклавши у наступній редакції. Кількість стипендіатів визначається окремим рішенням сесії на відповідний навчальний рік. З огляду на це, щоб не виглядало дискримінаційно по відношенню до інших обдарованих дітей, якщо ми вносимо зміни в програму до програми щодо обдарованих дітей в галузі Міністерства культури, слід дати доручення начальнику управління освіти та відділу освіти, молоді і спорту щодо відповідних змін у відповідних програмах, де передбачені відповідні стипендії. З тим, щоб вирівняти все по всім обдарованим учням, після Мукачева, де виділяється аналогічні стипендії. Дякую. Пропозицію пообіцяли розглянути, а питання винести на голосування вже на наступній сесії 6 жовтня. За рішення проголосували 34 депутати. Так само призначили вони і щомісячні стипендії міської ради у розмірі 500 гривень 15 учням шкіл естетичного виховання. Наступним депутати заслухали і ухвалили земельні питання. Проголосували і за передачу у власність шляхом викупу земельної ділянки в межах одного з ресторанів, що у мікрорайоні Росвигово. Ціна метра квадратного 1099 гривень. Як зазначив пан Задорожний, реальна ціна викупу цієї земельної ділянки – 384 тисячі 926 гривень. Депутати ж мають власну думку з цього приводу. Для порівняння, в центральній частині міста, де розташована автостанція, продавали земельну ділянку за вартістю 500 гривень, не пам'ятаю точну суму, 500 гривень за квадратний метр. Підтримали й питання врегулювання майнових відносин у будинку по вулиці Духновича, де знаходиться військомат. Більшість рішень ухвалили пакетом. В цілому голосували і за зміни до бюджету міста. За рахунок субвенцій з державного бюджету, міському бюджету для виплат пільг та субсидій населенню міста та за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду за січень-серпень поточного року в сумі 17 мільйонів гривень. Кошти за рахунок перевиконання дохідної частини пропонується спрямувати на захищені статті видатків, зокрема, на забезпечення виплати заробітної плати працівникам галузі бюджетної сфери 3 819 7 тисяч гривень та інші видатки поточного характеру 1 493 1 тисячу гривень та видатки капітального характеру на розвиток інфраструктури міста в сумі 11 687 і 2 тисячі гривень. Як і передбачила бюджетна комісія, 1 200 000 гривень отримає водоканал. І знову 200 тисяч витратять на дерев'яні будиночки у парку Перемоги. На цьому сесію закрили. Чи будуть виділені кошти, витрачені за цільовим призначенням, розповімо згодом. Модернізація по-мукачівськи або як регулярно викачувати з місцевої скарбниці мільйони. Чи не на кожній сесії міськради багатостраждальний водоканал отримує додаткові кошти на існування? Зокрема, зовсім нещодавно було прийнято рішення виділити ще 42 мільйони гривень. І не для того, аби зробити комунальне підприємство рентабельним та ефективним, а головне, щоб витягнути вічного потопельника із боргової ями.
Вслід за подорожчанням електроенергії на мукачівців може чекати і зле ціни на воду. В Мукачівводоканалі запевняють, тримали збиткову вартість до останнього. І тільки наполегливі рекомендації національного регулятора примусили піти на такі не надто популярні кроки. В цьому році нам надійшло вже два листа, що на вимогу національної комісії ми маємо подати обґрунтовані тарифи відповідно до вартості електроенергії. Тому Мукачівський водоканал дійсно підготував такі документи, надав їх на розгляд. Значить, зараз НКРЕ розглядає наші тарифи, які ми подали їм, але затвердженням їх все-таки буде займатися наша місцева рада. Тривалий час бідкається новий очільник водоканалу. Комунальне підприємство не могло виборсатися з кредиторських зобов'язань та боргів перед своїми робітниками. І проблема знову ж таки в низьких тарифах на постачання та водовідведення. От в Ужгороді вартість кубометра знову підскочила, а в Мукачеві не наважувалися йти на подібне. Втім, і тут не могли витримати удар підвищеного електротарифу, від якого на 75% і залежить вартість води. На водопостачання та водовідведення зараз в Мукачеві встановлено 7,43. Цей тариф розроблений ще у 2011 році і скоригований у 2012 році. У 2011 році вартість електроенергії складала 60 копійок. На даний час вартість електроенергії для водоканалу Мукачівського становить 2 гривні 18 копійок з ПДВ. Тобто різниця, як ви відчуваєте, в 4 рази більше. Однак, якщо послухати постачальників електроенергії, то Мукачівводоканал входить до списку злісних боржників. Виявляється, навіть по старим тарифам підприємство не було спроможне платити вчасно. Зараз же накопичився 3-мільйонний борг. Нашій компанії приходиться розраховуватися попередньо з Держенергоринком. І тому виведення оборотних коштів, неприйняття таких рішень по розрахунку може призвести до наших нерозрахунків, а як наслідок і до можливих віялових відключень. На початку це будуть відключені їхні підсобні майстерські, їхні офісні приміщення для того, щоб активізувати взаєморозрахунки. Загалом абонплата неспроможна перекрити навіть видатки на електроенергію, скаржиться директор пані Наталія. Підприємство збиткове, тому можливості реанімувати мережу немає. Ми збираємо, образно говоря, 2 мільйони гривень в місяць. Вартість електроенергії, яку споживає водоканал, 1 900 000. Тобто ми фізично не можемо платити, бо є ще фактор заробітної плати. Тобто з цього 2 мільйонів, які надходження йдуть від людей, я закриваю людям заробітну плату, то виходить 1 200 000. Так? 300 тисяч у мене з цих 2 мільйонів іде, це є пільги і субсидії, які прямиком йдуть на енергосеть. Тобто вже ми маємо 1,5 мільйона. Я вже в вільних коштів залишаюсь, у мене є 500 тисяч. Електроенергія, така, яка не входить на скважину, тобто реактивна, 100 тисяч, бензин, який дорожає, тобто в районі 100 тисяч, плюс ці всі запчасті, плюс техніка, яка старше вас однозначно, десь мого віку, тобто кожний день у мене ламаються трактора, у мене треба мені, розумієте, і плюс ці всі труби, то все мені треба закуповувати. Тобто у мене на якісь капітальні вкладення йде там, ну, при теперішніх цінах, ну, 200 тисяч, то копійки. Додаємо до цього інші супутні видатки, і одразу стає зрозуміло, чому місто постійно рятує комунальне підприємство від банкрутства. А сюрпризи з проривами та аваріями на трубопроводі доливають масла у вогонь. Робота проводиться, бо ви бачите, що да, воно дійсно прориває, і ми дійсно їх постійно устраняємо. Однак, якщо поглянути глибше, стає зрозумілим, що скільки б не виділяли коштів зі скарбниці, водоканал поглине їх всі, залишаючись при цьому морально старим та технічно розбитим підприємством. Навіть понад 40 мільйонів гривень, які планують виділити для потреб ММКП, будуть краплею в морі, яка заледве перекриє всі борги. А для модернізації залишаться хіба що символічні крихти, які, як то кажуть, ні туди, ні сюди. Нещодавно редакція телеканалу М-Студіо подала інформаційний запит до водоканалу Мукачева, аби ті роз'яснили, куди спрямували бюджетні кошти, виділені на сесії міськради 7 липня, а також скільки заборгували перед компаніями-постачальниками енергії.
Сьогодні на адресу телеканалу надійшла відповідь від комунального підприємства. Згідно із програмою підтримки на 2016 рік, Мукачеводоканалу передбачили 42 мільйони 800 тисяч гривень із міського бюджету. Однак станом на 1 вересня цього року було виділено тільки 15 мільйонів 657 тисяч 600 гривень. Щодо заборгованості станом на 1 січня, заборгованість перед ПАТ «Закарпаттяобленерго» складала 11 мільйонів 819 тисяч гривень. Нараховано за 8 місяців поточного року 14 мільйонів 803 тисячі. Оплачено компанії-постачальнику енергії за рахунок бюджетних коштів 10 мільйонів 780 тисяч. Заборгованість перед податковою службою складає 5 мільйонів 406 тисяч та 5 мільйонів 283 тисячі по мировим угодам. Оплачено за рахунок бюджетних коштів 1 930 000 тисяч. На заробітну плату та податки перерахували 2 мільйони 63 тисячі. На матеріали на поточний ремонт 244,5 тисячі гривень. Тільки для своїх. У мерії Ужгорода встановили кодовий замок на приймальню Андрієва. Очевидці стверджують, що нове обладнання з'явилося у міськраді вчора. Відтак, навіть працівникам Ужгородської міськради тепер важко потрапити до приймальні. Тепер, щоб зайти у приймальню Богдана Андрієва та малу залу засідань міськвиконкому, потрібно подзвонити у домофон та дочекатися, поки секретар відкриє або не відкриє двері. За словами юристів, встановлення такого обладнання у міськраді – спірне питання щодо законності. З одного боку, це можна зробити, якщо довести, що у кабінеті мера зберігаються секретні документи тощо, а з іншого – робити такі перепони у будівлі, що є комунальною власністю, тобто належить громаді міста, не зовсім правомірно. Карпатські ліси страждають від багатьох проблем, починаючи від незаконних рубок і закінчуючи масовим висиханням дерев. Однак ці питання намагаються вирішувати. Держлісагентство розробляє стратегію розвитку лісового господарства Карпатського регіону. Про це говорили на виїзній колегії Державного агентства лісових ресурсів України за участі начальників обласних управлінь лісомисливських господарств та тимчасово виконуючих обов'язки голови Держлісагентства України Христини Юшкевич. На зборах цієї колегії в Івано-Франківську була і наша знімальна група. Начальники обласних лісомисливських управлінь обговорили стратегії розвитку лісового господарства. Відтак учасникам наради та представникам ЗМІ продемонстрували, як вирощують молодий ліс у Прикарпатті. Серед них працівники Шевченківського, Людвиківського, Слобідського та Вишківського лісництв. Я щиро і відкрито хочу, щоб ви бачили ті ділянки, які є проблемні, ті ділянки, які розробляються, ті ділянки, які рубаються. Ті ділянки, які дійсно законно на підставі всіх документів, вони, скажімо, підприємства виконують свою господарську функцію. На базі цих лісництв продемонстрували процеси вирощування тепличного матеріалу. Звернули увагу і на роботу протипожежної техніки. Висадили очільники обласних лісових господарств країни і Тисову алею. Було висаджено 25 тисів на честь 25-ї річниці незалежності України та як символ 24 областей України та Автономної Республіки Крим. Відтак, у Людвиківському лісництві усіх ознайомили із новоствореною мережею лісових доріг. Лісівники кажуть, тепер дістатися лісництва можна буде без усяких проблем. Ще один плюс – економія часу. Також на базі лісгоспу заготовляють деревину енергетичного призначення за допомогою рубальної машини. Якщо рахувати економіку, на одному гектарі площі лісу накопичується від 5 до 30 кубів таких рештків, відходів. При заготівлі є ще більше, є від 10 до 15%. Говорили науковці і про ситуацію у лісах Закарпаття. На питання, чи є катастрофічним стан лісу у нашій області і чому він рідчає, у тому числі і не від законних рубок, зокрема, він відповів. Ми повинні ставитися до лісу як до процесу. Ну, я по-інакшому трошки. Зараз осінь. Всі порядні газди, свої дачі, городи, вони скопають. І на зиму є скопана дача, це означає, що газда, так? Ви дивіться, і ми повинні дивитися на зрубаний ліс, на ділянку, як скопану дачу. Тобто місце приготовлене до слідуючого урожаю.
Пан Коржов зауважив, люди не завжди розуміють, чому дерева доводиться вирубувати. У більшості випадків усі нарікають на лісівників. Тим часом треба враховувати і санітарні рубки, і вітровали, і процеси лісовідновлення. У разі ж виявлення незаконної рубки працівниками лісу на них чекатиме покарання, наголосила Христина Юшкевич. Яка ділянка у нас там підлягала під суцільну, там під рубку головного користування, де були санітарні заходи, де були вітровали, де були сухостій, де пожежа, а де були незаконні рубки. От там, де будуть незаконні рубки, якщо працівники не складали на те відповідні акти і не повідомляли правоохоронні органи і Держлісагентство, однозначно там будуть кадрові зміни. Загалом лісівники обговорили питання реформування галузі, посилення боротьби з незаконними рубками, покращення роботи працівників лісової галузі та збереження карпатських пралісів і старовікових лісів шляхом розширення території. Звернули увагу і на заліснення масивів, що у свою чергу потребує догляду та дбайливого ставлення. У Мукачівці у мікрорайоні Паланок виявили 72 куща 2,5-метрової коноплі. Як зазначають поліцейські, із цього врожаю могли б вийти кілька кілограмів готової до вживання речовини загальною вартістю близько 300 тисяч гривень. За оперативними даними, будинок належить 41-річному мукачівцю, який відбуває покарання у місцях позбавлення волі за скоєння вбивства. А за хатиною доглядає його неповнолітній син, який проживає разом із бабцею в іншому мікрорайоні. Поліція відкрила кримінальне провадження за посів або вирощування конопель. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 7 років. Слідчі дії тривають, правоохоронці з'ясовують, хто ж власник наркоплантації. Румун напакував запаску сигаретами та спробував провести їх повз закарпатських прикордонників. Вчора вранці у пункті пропуску Солотвино прикордонники виявили схованку із тютюновими виробами в автомобілі марки «Шкода», яким на виїзд із України прямував громадянин Румунії. У запасному колесі співробітники Держприкордонслужби після огляду виявили 170 пачок сигарет, з яких 100 без акцизних марок та 70 із акцизною маркою України. Цигарки в іноземця вилучили, повідомляє пересслужба Мукачівського прикордонного загону. Невтомні спроби контрабандистів. Біля кордону з Румунією виявили ще 8 пакунків із сигаретами. Випадок трапився вчора близько півночі на відділі ділове. 5 пакунків сигарет, які правопорушники, ймовірно, планували переправити через річку Тиса до сусідньої Румунії, прикордонний наряд виявив під час патрулювання прилеглої до кордону території. У ході подальших пошукових заходів за 90 метрів від кордону охоронці рубежу виявили ще 3 пакунки із тютюном. Знайдені сигарети було доставлено до відділу прикордонної служби ділове. У виявлених пакунках знаходилося майже 4 тисячі пачок сигарет без акцизних марок. Тиск на директора, незаконне призначення, порушення прав педагога із стажем. Вже не перший місяць відділ освіти Хустської РДА продовжує роздмухувати конфлікт у Велятинській школі. Цього разу працівники відділу навіть довели вчителя до серцевого нападу. Більше у наступному сюжеті. Обуренню педагогічного колективу Велятинської школи немає меж. Цього разу конфліктна ситуація, що триває в закладі, вже не один місяць закінчилась для вчителя, якого незаконно відсторонили від роботи лікарняним ліжком. Після розмови з працівниками управління освіти, які приїхали до закладу, у чоловіка стався серцевий напад. Директор школи розповідає, все почалось ще у липні, коли без її подання начальник управління освіти прийняв до школи нову людину. Що я не можу подати подання 4 липня, так як я вже знаходилася офіційно в відпустці. А він видав наказ. Людина 2 місяці ходить на роботу, він сам йому розробив графік чергування. Протягом цілої відпустки я маю кучу листів, багато листів, якими мене змушують до незаконних дій. Без його заяви згоди я не можу зробити таке подання, бо він мене інакше так само може подати на мене в суд. І це зробити під час своєї літньої відпустки я так само не можу. Попри те, що законних підстав на призначення Поповича Василя Юрійовича немає, представники відділу освіти все ж відсторонили колишнього вчителя від роботи. А, можу вам задати питання, хто має бути на уроці вчителем захисту вітчизни зараз? Згідно наказу на призначення. Наказ на призначення без подання директора не дійсний. Так учора признав Павло Павлович. Був повторний наказ привести у відповідність. Повторного наказу немає, з 4 липня наказ лише є. Більше повторного немає. Надайте мені наказ. Надайте не мені наказ, Олені Юріївні.
Буде всі накази надано. Попередні як буде, накази... коли людину відсторонено від роботи без наказу на звільнення? Педагоги діями керівника відділу незадоволені. Кажуть, свого колегу будуть всіляко підтримувати. Кожен вчитель має своє право. Якщо нас вже прийняли на роботу, тоді мають з нами поводитися, як зі своїми. За нас відповідають, так, і відділ освіти, і наша школа за нас відповідає. Якщо ми маємо право на роботу, на освітянську роботу працювати і викладати вже в школі, та тоді мають з нами погоджувати ті дії. Ми підтримуємо і вчителя, і директора, якщо робити правомірні дії. Ми думаємо, кожен думає про те, що через день-два, можливо, кожного з нас так зі школи можуть забрати. Звернення педагогічного колективу та місцевої громади вирішити конфліктну ситуацію заслухали на останній сесії сільради. Втім, начальник відділу освіти, попри масове обурення громадськості, свої дії неправомірними так і не визнав. Знаємо, що порушено дійсно законодавство України, це і положення про загальноосвітній навчальний заклад. Порушено і статут навчального закладу. Порушено міжгалузеву угоду між Міністерством освіти і науки України та ЦК профспілки України. Порушено інші законодавчі акти. Це виходить так, що людина, яка зараз працює на посаді, може бути без її згоди звільнена, тому що на цю посаду претендує інша людина. Яка має бути вакансія на посаду, потім вчитель звертається з заявою на певні уроки певного предмету, тоді директор школи видає подання на ім'я начальника відділу освіти про призначення даної особи на посаду вчителя. І лише після того начальник може видати наказ. І підставою має бути заява вчителя і подання директора. Педагоги кажуть, напружена ситуація в закладі негативно впливає і на навчальний процес, тоді як вирішити її простіше простого. Така напруга у всіх тиск. Конфлікт можна вирішити, але за участю вже вищестоящих органів. Закон України про місцеві державні адміністрації передбачає, стаття 43 передбачає, що вищестоящий орган – це саме голова адміністрації, у даному випадку Павлій Назар Іванович, у змозі вирішити це питання, керуючись цією статтею, може скасувати дію незаконного наказу, а тут два незаконні накази, і липневий, і наказ 19 серпня, він може скасувати ці накази і тоді вже пропонувати вчителю зайняти посаду за фахом, тобто вчителя французької мови. А сьогодні виявилося, що дійсно в школі є вакансія французької мови. Тож вирішити конфліктну ситуацію наразі можливо за участі вищого керівництва. На те, що закон таки переможе, сподіваються і педагоги. Якщо ж справа зайде у глухий кут, незаконно відсторонений вчитель свої права буде відстоювати у суді. Суддю хабарника із Закарпаття, в якого виявили угорський паспорт, відсторонили. Таке рішення прийняла Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Як повідомляє управління зв'язків із громадськістю та ЗМІ Генеральної прокуратури України, за результатами клопотання суддю Вищого господарського суду України Віктора Швеця відсторонили від посади строком на 2 місяці. Нагадаємо, 27 липня у ході досудового розслідування Генеральний прокурор України Юрій Луценко вручив повідомлення про підозру Швецю за шахрайство та хабарництво. На Закарпатті СБУ та поліція вилучили зброю у місцевого жителя, який перебуває у загальнодержавному розшуку. У нього виявили 2 ручки-пістолети, одна з яких була споряджена та готова до стрілянини. Правоохоронці затримали чоловіка поблизу селища Чинадієво Мукачівського району. Після встановлення його особи з'ясувалося, що цього чоловіка розшукує запорізька поліція за незаконне зберігання зброї та наркотиків. Правоохоронці зловмисника затримали. Кілька сот метрів від дороги державного значення Мукачево-Рогатин у межах села Кам'янське понад десятиліття ніяк не можуть полагодити півкілометрову ділянку, де навіть військовій техніці проїхати було б складно. Тамтешнє бездоріжжя неодноразово ставало темою депутатських дискусій, от тільки далі слів питання не зрушило. Юрій Павлишинець проінспектував дорогу та вже готовий поділитися побаченим із вами. Минув рік відтоді, як я тут був востаннє, і скажу вам, практично нічого не змінилося, навіть попри запевняння чиновників, що цей відрізок відремонтують, бездоріжжя для Кам'янського залишається проблемою номер один. Перша, друга передача максимум. Автомобілі тут наче незграба перекочуються з однієї ями в ще більшу вибоїну. На такому бездоріжжі нерви і техніка не витримує. Так коби і зробили, бо я ходу назад не певні. Місцеві вже й не знають, як і куди звертатися. Вони розчаровані, адже навіть через телебачення їхні нарікання не були почуті. Я вже й не пам'ятаю, десь 5, може 4, 5, може й більше. Ми вже привикли. Вночі невозможно прийти, а зимовного треба поламати.
Шофера відказуються сюди таксі їхати з держави. Обурення тутешніх немає меж, адже їм щодня доводиться миритися з бездоріжжям, пилом, брудом та небезпекою потрапити під колеса маневруючого авто. Нерідко транспорт залітав і в їхні двори та будинки. Місний, так тут чужа челядь, та прокляли вже все село Кам'янське. Ну, бачите, що це робить? То вже болото, то не вулиця, не траса. Я вже навіть людям казав, що вставай мета шлагбому поставити в центрі, бо ніхто не ходив. Ну куди будуть ходити? На берегу. Все, але мірна дорога. Пан Ілля півжиття пропрацював в дорожньому управлінні. Він знає ту кухню зсередини і переконує, що якби не крали та не списували, дороги були б в куди кращому стані. А тут вже не було, років 20 нікої нич не платають. Я робив на машині на таку, щоб поливати смолу вулицю. Губернатор називається машина. З пеклом смолу возив, ну так вам повім. Так. Та ніякі кошти не кусочок, а там не вистачало. Чоловік скептично ставиться до публічних заяв та нарікань. Каже, тут неодноразово збирали підписи та писали скарги на адресу як керівництва, так і депутатів різних рівнів. Реакції нуль. Позаяк діє принцип з добре відомого прислів'я «рука руку миє». Та й не вірить пан Ілля і в швидкий ремонт цієї розбитої ділянки. Переконує, латанням дорогу не врятувати. Тільки виконуть гроші на вітер. То ще було на газончика, на зіла, має велику машину, а тепер фури йдуть. А то ще загине, там основи ніякої нема. То сплошняк треба не платити ямки, сплошняк ставити. Тож, коли на проблему звернуть увагу посадовці та чи налякає їх колективне обурення громади села, питання залишається відкритим. Та вже зараз можна стверджувати, що зволікання чиновників може призвести до традиційного блокування дороги. І до подій більш приємних. На Сваляхщині у селі Полян відбудеться перший фестиваль сучасної музики. Фест триватиме 3 дні – з 9 по 11 вересня. У рамках заходу організатори запланували 2 сцени, різноманітні майстер-класи та чимало іншого. Програма «Поляна Мюзік Фестивал» передбачає і сучасні гурти не лише України, а й інших європейських країн. За декілька днів на Закарпатті відбудеться музичний фестиваль. Координатори «Поляна Мюзік Фестивал» запевняють, що час проведення фесту сприятливий. Євгенія Стрижевська жартома каже, можуть дати приклад політикам домовлятися. Особливо, коли на сцені виконавці різних країн. Я думаю, що і переважна більшість наших людей, всіх українців, всі ми дуже є втомленими від політики, як такої, те, що ми зараз робимо, і робимо в такий, може, комусь видасться, що це не дуже сприятливий час. Якраз ми вважаємо, що ми навпаки можемо наших політиків і нашу владу вже починати вчити. Починати вчити домовлятися. Ще один із числа організаторів Ген Забарило запевняє, у нашій країні відсутній розвиток креативних індустрій. Тому взяли за правило створити унікальний фестиваль з такими ж виконавцями. Як додає чоловік, ці музиканти матимуть змогу виступити на одній сцені із справжніми зірками. Зірки – це добре, але їх багато. Один краще іншого, а унікальні люди на території – їх дуже мало. І їх треба шукати. Цим ми і займаємось наразі. Тому запропонували тих унікальних людей, яких ми відкрили тут. Гадаємо, що всі люди, всі закарпатці, звичайно, будуть підтримувати своїх, тому що грати на одній сцені з великою зіркою – це для початківця дуже незвичайний досвід. Також на фестивалі гостів чекає вокальний майстер-клас та особлива пропозиція музикантам від організаторів. У рамках проєкту організатори проведуть концерти, на яких музиканти Ужгорода зможуть позмагатися між собою. В цьому проєкті ми запропонуємо вам так звані імпровізаційні вечірки, де на протязі року в місті Ужгороді будуть відбуватися концерти, де музиканти міста Ужгорода зможуть грати один з одним, створювати нові гурти, експериментувати і до кінця року, я думаю, ми предоставимо нові гурти цікаві. Поляна Мюзик Фестивал відбудеться з 9 до 11 вересня. На 2 сценах виступать виконавці з України, Польщі, Білорусі, Франції та Угорщини. Подорожі до святих місць сьогодні здобувають все більшої популярності серед християн.
Вони дають змогу духовно очиститися, а також познайомитися із християнськими святинями рідної землі. Нещодавно греко-католики Тячівщини мали змогу відвідати Зарваницю – село, що відоме своєю чудотворною іконою та джерелом, біля якого з'являлася Божа Матір. Про підготовку до поїздки – ось сюжеті далі. Ще в 1867 році Ватикан надав чудотворній Зарваницькій іконі Божої Матері паломницький статус, а в наші дні її щорічно відвідують сотні тисяч паломників з усього світу. Всі, хто хоч раз побував у Зарваниці, прагне повернутися туди знову. Насамперед через джерело, яке, за словами прочан, має силу зцілення від недугів, а також через благодать, що відчувається у цьому місці. Що я сама на собі увиділа, що в мене ноги боліли, але тепер вони вже не болять. Вже 2 роки я, це вже третій раз я йду. Ну, дуже гарний басейн такий, цілющий басейн Святої Анни. Помагає все, збиваються задумані мрії, які молитися треба, дійсно вірити, і все буде добре. Я їду молитися в Зарваницю. За дітей, за себе, за всіх, щоб був мир у світі, та й все. І знову ж таки більшість їде молитися за мир в Україні. До речі, паломників з Тячівщини у цій подорожі супроводжують священники, які з задоволенням діляться метою і програмою поїздки. Починаємо о 6-й годині за київським часом, починаємо вечірнею. Один-два священники тут служать, буде і владика, а інші священники, так як тепер є єпархіальна проща, так що священників буде набагато більше, можливо, і 50. А людей може буде і 2-3 тисячі, то інші священники за той час сповідають. Потім на 8-му годину маємо архієрейську службу Божу. Після того є такий хресний хід від одної церкви до того місця, де є той собор у Зарваниці. Потім маємо хресну дорогу, потім маємо нічні чування, так що молимося до 4-ї години ранку. Я думаю, що найперше – це є за мир в наших серцях, за мир в Україні і за якусь таку єдність між людьми. Це вже не перша подорож прочан до святих місць. І здійснюється вона за підтримки народного депутата України Василя Патьовки. На прохання деканату греко-католицької церкви Василь Васильович посприяв у можливості такій кількості людей відвідати прощу єпархіальну, яка відбудеться в Зарваниці. До Зарваниці з Тячівщини вирушило більше 400 паломників, на яких чекають незабутні екскурсії святими місцями, відвідування храмів та монастирів, а головне – молитва та духовне очищення. Громадська організація «ProArte Мункач» вже вдруге організувала на Закарпатті міжнародний скульптурний симпозіум. Стартував захід у селі Косень, що на Берегівщині. Як усе відбувалося і з якою метою провели пленер, знає наша знімальна група. Із чистої криниці. Саме така тема симпозіуму, на який зібралися найкращі скульптори із Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії. Україну презентують митці із Києва та Мукачева. Я дуже багато їздив за кордон і почти у всьому світі лишив по одній скульптурі своїй. А потім подумав, що то добре би було не вивозити культуру із України, а привозити. І тому що є така тенденція, що культура виїжджає вся. І вирішив ті знання, ті знайомства свої, які маю у світі між колегами, для цього, щоб зробити тут в Закарпатті міжнародні скульптурні симпозіуми. Пан Матл каже, скульптури, які будуть створені під час симпозіуму, передадуть місцевим громадам сіл Запсонь, Рафайново, Бийгань, Шом та Попово. Також митці зобов'язуються підготувати місце для розташування скульптур, а також створити зону відпочинку поблизу них. Це не просто скульптури, а хочемо ввести в сільський туризм такі села, в які, може бути, взагалі ніхто не поїхав би із-за поганої дороги, чи з-за того, що вони не є в туристичних маршрутах Закарпаття. Наша ціль не місто, а села. Скульптори зізнаються, їхня мета – зберегти нашу національну ідентичність, залишити свій слід у 21 столітті через скульптури, монументи, архітектурні споруди у закарпатських селах та містечках. До того ж, кажуть, матеріал для роботи їм до вподоби, та й на Закарпатті почувають себе як удома. Супер камінь, тобто такий пісковець з Ямполя,
Очень мягкий, как сметана. Для меня хороший, мені понравився. Карпатську самі вельми любі. На Закарпатті мені дуже подобається, адже я живу у такій частині Словаччини, де угорців так само багато, як і у вас. Тому тут я почуваю себе як удома. Я сюди приїхав, бо мене запросив відомий скульптор. До того ж, мені дуже близька тема симпозіуму. Вона повністю відповідає моїм творчим поглядам. Така благодійна акція тривала більше 10 днів. За цей час митці створили скульптури, які згодом подарували уже згаданим селам. Відвідувачів симпозіуму та й самих учасників переповнюють емоції. Для гостей це видовищний захід, а для митців – можливість репрезентувати себе та ще й з благородною метою. На Закарпатті 60 митців із різних куточків України творили на пленері біля Синовирського озера. Художники малювали церкви, розташовані на території села Синовирська Поляна, пейзажі і натюрморти. Цього разу на запрошення майстрів пензлю з Ужгорода та із Виноградова на Міжгірщині протягом 2 тижнів творили митці із Києва, Івано-Франківська, Мукачева, Дніпра, Полтави, Львова, Виноградова, Харкова та інших міст. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 8 вересня, проте вже завтра у часі ви побачите. Вартість життя – врятувати від самогубства. Без допомоги – ліквідація наслідків градобою. Ціни та обслуговування – соціальна аптека. Це все на сьогодні. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. На все добре.